іноді закінчується наш відкритий кубок, відкритий зимовий кубок Конфедерації по мініфутболу 2018. Були визначені переможці, пройшло 26 матчів, слава Богу, без великих травм. Всім командам велика подяка від директора. Від того, що ви прийняли участь у нашому турнірі. Вже за давню традицію почнемо з нагородження індивідуальних досягнень. І так, хочу подякувати нашому суддю, нашому арбітру, на якого всі нарікають. Повірте, дуже тяжко судити, мало що швидко. І так нагороджується і висловлюється подяка арбітру Кай Семена Юричу. Як ви вже всі знаєте, кращим бомбардиром турніру став Бондель Едуард Михайлович. Стоємо по пригашку. Кращим гравцем турніру став Фарас Ерік Дякую.
Thank you.
Михайло Михайлович. Дякую. Снимаю запись.